співпало, що ми почали розмову із вами, коли ви вже зайшли до студії і почули наше обговорення щодо хресної ходи, яка планується цьогоріч у Колізеї, і виникла ідея, не знаємо у кого такого креативного, об'єднати росіянку і українку, які вже 20 років мешкають в Італії, працюють в одному геріатричному пансіонаті, і вони мають нести спільно хрест задля досягнення миру. Чули ви слова Блаженнішого Святослава, до нього звернулися кілька громадських організацій, попросили главу ОГКЦ відреагувати на це і запропонувати Ватикану не організовувати такої акції, тому що вона, на думку глави ОГКЦ, ображає українців і має просто незрозумілий характер. Як ви ставитеся до таких акцій? Якщо ми думаємо, що Ватикан є поза світом вплив Росії на нього теж немає, то, очевидно, помиляємось. Я ще в каденції міністра культури України мав зустріч з досить високими міжнародними, хто відповідає за міжнародний відділ, став питання про надання греко-католицькій церкві теж патріархату. Потім ми ставили питання про надання Шептицькому теж статус, скажімо, релігійний святого. Я думаю, що дуже багато теж є людей, пов'язаних з Росією, які зважають на цю думку, і, власне, вони і впливають на папу, бо ми знаємо про те, що папа Франциск, я з ним зустрічався, я мав таке щастя, що і робив зустріч у Борисполі, коли приїжджав в Україну папа Іван Павло ІІ, потім був разом з Віктором Андрійовичем на зустрічі з Бенедиктом, і, власне, дивує те, що папа Франциск часто згадує, що його виховував українець, і він багато чого знав про Україну ще, думаю, з раннього дитинства і історію особливо. І цей крок, мені видається, дай Бог, що він змінився, але це поганий режисер, який придумав, ми не можемо йти під одним хрестом із росіянином. Сьогодні Україна під хрестом Росії. І це незбагненно, відверто кажучи, бо я це тільки, зайшовши в студію, це почув. Це погана режисура. Дивіться, це ж вплив політики також на релігію. Звичайно, звичайно. А ви займаєтеся більше музикою і танцями, оперою. Наскільки політика і музика є відстороненими речима? Знаєте, раніше було гасло про те, що мистецтво рятує світ. Я недавно давав інтерв'ю, сказав, теж мене запитали, чи музика врятує світ. Я сказав, що вже ні мистецтво, ні музика не врятує, тому що світ став надто прагматичним, цинічним, корумпованим. Незважаючи, що в нас тільки в цьому звинувачують, а ми самі тепер бачимо і по Німеччині, і по Угорщині, і по багатьох інших країнах, про те, що корупція, вона зайшла в високі кабінети і Європи, і Америки, і, в принципі, Україна сьогодні, мабуть, дивує і своєю кров'ю робить якусь геополітику, в якій, дай Боже, щоб вона опинилася в центрі, а не на, як кажуть, не на, так, як завжди ставились, так, тому що от сьогодні теж почитав, що президент України відмовив у зустрічі президенту Німеччини. Ще скажу, можу це стверджувати не тільки читаючи новини, бо сам був присутній разом з міністром закордонних справ Огриського на зустрічі Меркель і президента України Віктора Ющенка, де міністр закордонних справ мусив стукнути по колиці і сказати: «Пані Меркель, ви знаходитесь в іншій країні як гість. Ви не можете диктувати». Тому ця поведінка, скажімо, і сьогодні з Німеччини, особливо по зброї, вона абсолютно продовжує ту політику, яку, скажімо, проводила канцлер Меркель. Повертаючись до питання, чи мистецтво, так, мистецтво сьогодні, очевидно,
дає, ми може насамперед, ми перший театр, який відкрив свої двері в такий тяжкий час, так? Тобто це було непросто, тому що ми теж підготувалися з різних боків в розумінні і безпеки, і розділивши, скажімо, бомбосховище місце для глядача, ми можемо тільки приймати 300 людей, тому що бомбосховище більше не може вмістити людей і творчого складу, відповідно. Але ми пішли справді з таким меседжем, з вірою у перемогу, і мистецтво надихає жити. Так, ми навіть серія ваших концертів. Так, ми вже перейшли. Ну, тобто ми дуже швидко зорієнтувалися, що великі плота ми не можемо давати на сцені з оркестром, хором. Це вже маєте 120 людей, а плюс солісти, балети і так далі. На ці ризики ми не пішли, але пішли, створивши кілька програм, і всі вони мають свою емоційну чуттєву домінанту. Це віра, сила, радість та надія в розумінні того, що кожен концерт несе свій меседж в тому, щоб людям дати трошки відірватися від новин, від телефону і просто у мистецтві забути ті проблеми, тому що на сьогоднішній день, мені видається, вже пора, розуміючи про те, що війна може бути довго тривати, але ми мусимо давати людям ще і духовну, і енергетичну якусь, скажімо, радість в тому, що життя мусить перемогти. Пане Василю, як ви відбираєте твори? Ви ж зрозуміли, чому я запитала вас про мистецтво і політику. Знаємо історію з Оксаною Линів, знаємо про Болонський муніципальний театр, де мали виконуватися опера Чайковського, і отримала пані Оксана дуже величезну критику, і відмовилася після того керувати оркестром. Львівська опера відбирає зараз більш прискіпливо твори, які вона бере до виконання, а які вона тепер вже не зможе взяти ніколи. Ну, думаю, що в кожному театрі в репертуарі є Чайковський, так? Мій меседж був в тій дискусії, полягав в тому, що, очевидно, 30 років ми не допрацювали над тими іменами, які з України в час бездержавності вони могли тільки відбутися в Санкт-Петербурзі чи в Москві. Так? Ну, давайте згадаємо те, що нас в школі вчили, що з шинелі Гоголя походить ця російська література. Угу. Тобто, хто її творив? Гоголь. Чи міг бути Гоголь відбутися в Полтаві чи в Києві на той час? Очевидно, що ні, так? Але ми багато зробили, тобто ми переклали твори, особливо видавництво «Баба Галамага», Іван Малкович перевів всі твори Гоголя українською мовою, чудесний, до речі, переклад, так? Але ми мало працювали над такими іменами, як Березовський, Бортнянський, Ведель, а це бароко, а це в кожному творі ти чуєш український мелос, так? Єдиний, можна сказати, ну, думаю, що не єдиний, мистецтвознавці мене поправлять, але такою вагомою працею, скажімо, в тому, на цій ниві, це був мистецтвознавець Дмитро Горбачов, який довів, що Малевич має і українські коріння, і що це український художник, і так далі. Але крім української, воно далі не пішло. Тобто це мало бути кілька мов, це мало бути би на кожній поличці, скажімо, і на Заході в тому числі, що ці люди мають українське коріння. Під час війни, очевидно, це навіть не підлягає дискусії, що ми повинні зупинити і призупинити, і потім тільки з часом вернутися до тих класиків, які, власне, в репертуарі є. Тому що важко дійсно уявити собі театр без Лебединого озера Чайковського чи без Лускунчика, так? Але нічого, ми можемо і маємо чим замінити. І, в принципі, зараз те, що ми пропонуємо світу, ми маємо всю світову класику. Це і Жизель, якою зараз цікавиться Іспанія, і, скажімо, Польща. І, очевидно, що ми з цієї вистави поїдемо на гастролі восени в жовтні-листопаді. Тобто культура також має свій воєнний час, і до нього треба адаптуватися. Абсолютно. Знаєте, якщо большая руська культура
виховала такий народ, такого солдата, таких політиків, то вона на своїх теренах не справилась. То чого ж ми маємо її виконувати на європейських сценах і казати, що це щось велике? Ця культура не виконала свою місію, бо культура, як і церква, має виховувати, мати певну місію і вести людей до чогось, так? Тобто до чогось вищого, над цим. Але я вважаю, що ця російська культура, російський мір з цим не справився. А хто зараз до вас ходить на виставу? Кому потрібна культура? Ну, у більшості ми бачимо так чи інакше, що це біженці. В нас аншлаги йдуть на гала-балеті, тобто це і приходять люди з дітьми. До речі, нас навіть дитяча програма працює в суботу, це на 40 діток. І ви знаєте, просто... Окрема локація у вас працює? В дзеркальній залі, так. І цей, і, ну, один випадок нас застав, причому це був перший гала-концерт балету, де, ну, на першому номері звучала повітряна тривога, і люди, ну, дуже без всякої паніки, вони зійшли вниз. Ми там поставили телевізор, там демонструються наші вистави, тобто вода, медикаменти, все є на місці. Це, слава Богу, тривало всього 20 хвилин. Ніхто не розійшовся з театру, всі знову зайняли свої місця, і, як кажуть, під браво ми закінчили цей концерт. Ваші артисти всі тут? Чи є хтось за кордоном? Біля 30 людей за кордоном, вже десь частина, біля десятки, вернулася. Це в більшості матері, які мають троє дітей і так далі. Тобто процес у нас, якщо взяти 560 людей і що 30 тільки на перших порах виїхало, це якби незначна цифра. В більшості це є в горах, десь в Карпатах і так далі. Але ми з 1 квітня вже перейшли із простою на те, що весь колектив вийшов на роботу. Моє крайнє питання буде, ви згадали про простой, так? Ось, а українська культура зараз, вона в простої, вона на паузі, чи вона так просто десь всередині щось набирає нового і потім після війни вистрілить? Дуже гарне питання. Звичайно, що, ну, уявіть собі, от вчора в мене тільки з композитором Олександром Родіним була така розмова із балетмейстером Шошиним Артемом. Я кажу, ну от мені бракує в цьому гала-балеті номер, саме академічний номер Гопака, так? Тобто ми знаємо, що є Соловйова-Сідова, Гопак, який танцював ще і писар, і так далі, і так далі. Але це російський композитор, який цей твір зробив, так би мовити, академічним, так? І от зараз йде робота саме над цим твором, так? Зараз йде дуже активна робота, скажімо, моя із лібретистом, із композитором, тим же Олександром Родіним, над написанням опери «Іван Мазепа». Бо, в принципі, він мені серед ночі якось зателефонував і каже, ну от я відчуваю, як я зараз можу написати, Василь Борисович, оперу «Іван Мазепа». Так, тобто з іншими композиторами теж працюємо над українськими творами. Тобто йде набагато активніша робота по створенню українського музичного матеріалу. Зараз ми готуємо думаю, що це або буде десь 3 травня, це велику симфонію Лятушинського номер 3, яка буде присвячена всім загиблим, а тим більше, що сьогодні тільки повернувся з Ірпеня наш музичний керівник Іван Чередниченко, який 3 дні в пошуках був в моргах за своїми батьками, яких розстріляли на подвір'ї Ірпеню. І, власне, ми цю роботу хочемо присвятити всім жертвам. І, очевидно, вийдемо навіть в онлайні на весь світ з цією роботою, щоб, власне, світ теж бачив, як, скажімо, театр, мистецтво реагує на ці події. Ви згадали про Бортнянського. Якщо не помиляюся, то опери Бортнянського вперше були виконані на сцені Львівської опери минулого року. Із ваших запланованих прем'єр на цей рік, 2022, ви щось плануєте презентувати? Чи ви поки що ці заплановані ставите на гальма і беретеся за більш актуальні теми, про які ви щойно згадали? Ну, ви знаєте, театр поставити на гальма дуже важко. Тобто театр весь час прагне працювати над новим матеріалом. Ну, так? Ви можете замінити зараз на більш актуальні. І, звичайно,
звичайно, що є проблеми, тому що у нас три проекти були вже підтримані на перших порах. Ми перші конкурси виграли в Українському культурному фонді. Зрозуміло, що весь бюджет пішов на підтримку Збройних сил України, і тут, як кажуть, і все правильно, так? Але в нас було справді запланована опера «Пуленко». Вона не має історії постановки в Україні. «Пуленко. Діалог кармеліток». І, власне, ми вже цю роботу почали. І віримо, що ми її доведемо до кінця. Шукаємо зараз партнерів. Як не дивно, на один з наших кліпів, бо ми за цей час, поки ми були в простої, ми десь випустили біля 15 кліпів своєю позицією «Захисте небо НАТО». І різні, так? І на підтримку Збройних сил. І зараз на полотнах лисика ми передали, як лисик передбачив ті трагедії, де діти вбиті і так далі. Ми створили якби підтримку місць героїв. Так? І на один з кліпів нам написала дирекція Паризької національної опери. І ми були здивовані, вже цього тижня ми отримали від них гуманітарну допомогу, яка пішла на військову частину. І, власне, коли ми їм написали про те, що ми беремо до постановки діло кармеліток, і як не дивно виявилось, що вони теж беруть. І зараз ми в процесі переговорів, як це зробити, спільний міжнародний такий проект. Чудово. І на завершення якраз про проект Сергій Качура, ваш провідний соліст балету, організовував такий хороший захід «Tango for Life». Можна було бачити, як ваші солісти балету спільно із іншими представниками танцювали навпроти оперного театру. Чи ви плануєте ще якісь такі перформанси організовувати? Наприклад? Так, звичайно. Ну, перед тим він якраз зробив номер теж на музику Лятошинського «НАТО захисти українське небо». І, власне, ця його ідея з «Tango» – це теж, що несе віру в життя, що життя переможе. Це було в неділю у першій годині перед театром. І зараз, ну, думаю, що і запрошую вас в Великодну п'ятницю. У нас теж буде дуже така акція непроста, щемлива, де ми хочемо прикріпити квиток і квітку тюльпана до спинки стільця і показати, що ці люди, які грішною смертю померли, що вони могли сидіти в цьому залі. І це теж буде така акція. Весь час, тобто, проекти, які будоражать, які заставляють думати, співпереживати. Бо ми розуміємо про те, що на передовій це є найсильніші. Ми бачимо, скільки по Львову ходять молодих людей, здорових людей. Ну, ніхто їх не звинувачує, але йдеться про те, що хотілося б, мені видається, що і народ України показав якби єдність до і таку, я би сказав, героїчну мужність, так? Що Ірпінь, що Буча, що Маріуполь, що Харків. От ми весь час кожен день на зв'язку з Харковом. Мене дивує, бо в принципі ми розуміємо, що Харків це російське мовне місто, так? Але як театр виходить в метро, співає, грає, як вони, хлопці, тримаються, і дирекція, і колектив. І, до речі, щоб ви розуміли, що в нас гала-концерті приймають участь артисти балету Харківського театру, національної опери, так, які тут у Львові, як кажуть, виїхали сюди. І так зараз головний хормейстер хоче зробити хор, хорову програму із всіма хористами, які тут із Одеси, з Києва, з Харкова перебувають. Тобто і солісти є такі. Тобто ми ці програми робимо. Як каже Львівська опера, після тиші ви повертаєтеся до звичного життя. Так, дуже не зовсім звичне, але таке перехідне, але наскільки можливо, так, хотілося б швидкої перемоги, миру, так. Василь Вовкун, генеральний директор, художній керівник Львівської національної опери, режисер, народний артист України. Дякуємо вам. Слава Україні! На завершення.